А тим часом Одеса продовжує зустрічати туристів. І одним з найпопулярніших транспортних засобів є потяг. Щороку правоохоронці фіксують понад 300 випадків крадіжок в українських потягах. Крадуть все, що погано лежить – гроші, прикраси та навіть взуття. А от як цього уникнути і що робити, якщо ваш багаж вже не ваш, дізнавався наш київський колега Володимир Новак. Це може статися з кожним мандрівником. Як уберегтися від крадіжки вашого багажу та що робити, коли він покинув вагон раніше за вас самих? Подозрівати, мабуть, можна всіх, хто там був. Ні провідник, ні начальник поїзду не несуть відповідальності за приватні речі. Сезон відпусток, відповідно, і сезон вагонних пограбувань тривають. Первым делом, что я сделала в Одессу, это не на море пошла, а поехала в полицию. Знайомтесь, це Дарина. У поезде Киев-Одесса девчина стала жертвой вагонных крадіїв. Я просыпаюсь утром, моего рюкзака нет, там был ноутбук, телефон, мои ключи. Там ще мої маєчки всякі. Дарина розповідає, зазвичай під час подорожей багаж тримає в ящику під нижньою полицею. Але цього разу сусіди по плацкарту її випередили. І поки дівчина спала, її валіза зробила ноги та зійшла з поїзду, так і не доїхавши до Південної Пальміри. Подозрівати, мабуть, можна всіх, хто там був. Там же постійно виходили, заходили люди. Я звертаюся до провідника, він говорить, ну, за сохранність речей я не відповідаю. Поэтому идите, обращайтесь в полицию. Щороку в потягах фіксують близько 300 пограбувань. У 2012-му – 227, у 2016-му – на 40 менше, а минулоріч – 261 крадіжку. Тож і не дивно, що українські мандрівники вигадують власні, народні методи, як вберегти своє майно. Я просто обнімаю і так лягаю спати. От я теж закриваюся, щоб так було закрито все, і зверху ще одяло або ковдра, щоб не було видно, і так сплю. Я дивлюся на все. Добре. Слідкувати за своїми речами. То, що люди, дівчата, особливо на телефонах, все забувають. И за сумки даже. Под подушку обычно, если сумка какая-то, да, то держишь возле головы. Все речи, документы, гроши, то біля себе. Полегшити життя мандрівника могли б камери спостереження в вагонах, як, наприклад, в Швеції, Китаї чи Ізраїлі. Такі камери є і в українських потягах, але далеко не скрізь. З понад 4 тисяч пасажирських вагонів камерами спостереження обладнані лише 100, тобто лише 2,5%. Повернути безпеку в вагони може транспортна поліція, яка до 2010 року чергувала в поїздах. Ціна питання – 250 мільйонів гривень на рік. Але поки поліції в усіх вагонах з «Укрзалізниці» нема, перш за все про крадіжку слід сповістити провідника. Так радить робити адвокат Іван Ліберман. Провідник уже викликає транспортну поліцію, і вони є на станціях. Необхідно зібрати ті докази, які будуть вказувати на те, що факт підтвердження, що вона взагалі була з валізою, тобто очевидці, свідки, це особи, які з нею, можливо, їхали, можливо, в сусідньому купе, провідник. Поліціянти протягом 24 годин мають відкрити кримінальне провадження. Вас мають опитати, відібрати вас пояснення, як потерпілого допитати під протокол. Вам повинні надати пам'ятку про процесуальні права та обов'язки потерпілого слідчими та дізнавачами. До речі, ці дізнавачі самі вийдуть на зв'язок. Щоправда, Дарина дзвінка чекає уже тиждень. Мені сказали, що відповідь дадуть в течение місяця. А доки Дарина очікує, місто прокидається, нагадаю вам кілька простих порад, як вберегти ваші речі в потязі. Цінні речі складайте в ящик під спальним місцем у вагоні. Якщо ж їдете в плацкарті, тримайте документи, гроші, цінні речі при собі. Не кладіть всі цінні речі, документи та гроші в одну валізу. На зупинках тримайте особисті речі в полі зору, адже більшість крадіжок відбувається саме в цей час. І запам'ятайте, що ані провідник, ані начальник поїзду не несе відповідальності за ваш багаж. І з яким настроєм буде відпустка, залежить лише від вас. Володимир Новак, Владислав Марчук. Ексклюзивно для «Місто прокидається».